Легкомоторна коса «Штіль FS-55» – це не нова розробка і на ринку знаходиться досить давно. До речі, в цьому немає нічого поганого, якщо механізм обкатаний і перевірений роками. Конструкція одночасно проста і зручна, втім, про все по порядку. Універсальна мотокоса «Штіль FS-55» ідеально підходить для роботи в саду, на приусадебном участке, для покоса газонной травы, высокой тонкостебельной травы и мелкой поросли. Верхнє розташування двигуна передає обертання до нижнього редуктора через гнучкий вал, що знаходиться всередині прямої штанги. Керувати бензиновою косою можна незалежно від навичок. Зручна рукоятка надійно тримається в руці, забезпечуючи баланс між комфортом і безпекою під час роботи. Мотокоса имеет многофункциональную рукоятку велосипедного типа. Все элементы управления двигателем встроены в одну рукоять и находятся всегда под рукой. Мощности двигателя в одну лошадиную силу вполне хватает справиться с зарослями травы в вашем саду. Для запуску двигуна досить спокійно, з рівномірним зусиллям потягнути пусковий трос. Запускається FS-55 стрімко і легко, навіть за тривалої перерви в роботі. Ця характеристика стала доступною після впровадження ручного паливного насоса, що служить для подачі бензину в карбюратор, кількома натисканнями пальця праймеру. Під час косіння дворучна рукоятка робить ваші рухи анатомічно природнішими. Штіль FS-55 масою 4,6 кг, очень удобная и легкая в эксплуатации. Мала вага пристрою не створює дискомфорту плечових суглобів. За рахунок плечового ременя, який входить у комплект бензопили FS-55, власник може працювати тривалий період часу, не відчуваючи втоми. FS-55 комплектується косильною головкою з лескою, двухлепестковим режущим ножом. Также дополнительно можно установить 3, 4 и 8 лепестковое режущее полотно для покоса мелкой поросли. При цьому відзначимо, що ніж 232 і котушка AutoCAD 25-2 мають цілком серйозні параметри і також встановлюються на більш потужних косах, тож косити бажано без особливого фанатизму. Двигун не потягне агресивне застосування. Ще раз акцентуємо увагу. Ця модель розроблена в основному для побутового застосування. Запас надійності дозволяє використовувати її професійно, але в обмеженому дбайливому режимі. Хочу заметить, що 2, 3 і 4 лепесткові ножі мають двосторонню заточку, що дозволяє гораздо довше користуватися режущими ножами. Особливо хочеться відзначити якість і надійність. У сервісі магазину «Добрий господар» зустрічаються моделі, які служили понад 10 років. Нехай вартість не така вже й маленька, але даний агрегат відпрацює кожну копійку. Приємна новина! В період з 15 квітня до кінця червня безперечний лідер з-поміж легкомоторних кос FS можна придбати зі знижкою 10%, ще й отримати подарунок –